На відкритті виставки в художньому музеї близько сотні людей. Подивитися на залузецьку вишивку прийшла тернополянка Любов Флис разом з сином і дочкою. Жінка каже, важливо прививати дітям любов до українських традицій. Вишиванка українська – це код нашої нації, нам завжди це було дуже цікаво. Батьки наші, мами, бабусі всі вишивали. Як бачите, в мене також вишиванка ручної роботи, мама вишила. Подобається ходити в вишиванках, я прийшов в вишиванці. Мені мама з татом купили вишиванку синьо-жовтого, патріотичного. Найдавнішим речам, які представили на виставці, понад 150 років, розповідає Василь Ільчишин. За його словами, залузецька вишивка поєднує в собі орнаменти Галичини та Волині. Галичина – це в основному геометричний орнамент. Це ромби, сварги, квадрати, зорі. А Волинь представлена рослинними мотивами. А тут поєднання йде мотивів. І це дуже добре видно, от, наприклад, на сорочках, де є такий геометричний орнамент з галицьким. Ця сорочка датується кінцем 19 століття, виткана на конопляному полотні, і бачимо такі от мотиви. На виставці є понад 30 рушників. Василь Ільчишин розповідає, ними наші предки прикрашали ікони, також використовували рушники для різних обрядів, зокрема на весіллі. Ці рушники, вони виконані в техніці низинка. Це дуже давня техніка вишивки. Пізніше вже техніка була хрестиком, вишивалась на початку 20 століття. Виставка «Залузецька вишивка» триватиме до 12 червня, каже Василь Ільчишин. А це виставка сучасних борщівських вишиванок, яку представили в обласному краєзнавчому музеї. Сорочки вишивали 15 тернопільських майстринь, одна із них – Вікторія Кривоніс. Жінка показує вишиванку, над якою працювала 9 місяців. Каже, одягне її на перемогу України. Сорочка в традиціях Борщівщини вишита чорними нитками, вишита шовком. Традиційний для Борщівщини елемент – жуки. Я представила собі це як рілля, знаєте, от наша земля, наша багата земля. Шито на старовинному, домотканому, конопляному полотні, тобто традиції збереглися. Також для виставки майстрині виготовили ляльки-мотанки. Надія Луцишин показує свої ляльки. Це Наталка Полтавка, чорне волосся, коса, вишита сорочка. Це вишивалася лялька борщівськими швами. Мені дуже подобається червоно-чорне поєднання. І тут використані старовинні шви. Цю ляльку назвала так, як тепер, Стефанія. Вона таке сонце, яскравість, дзвіночки тієї, що дзвін, що ми відчуваємо, що скоро наша перемога. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.